на Азовсталь, ну, Мариуполь, 29 числа, где-то в часа 3:25 утра. Цей політ був, напевно, що можна сказати, один із самих ризикових польотів. Дні, коли під Києвом колони йшли, і ти не знав де, як, коли, де ти їх зустрінеш. Ти міг летіти по трасі Житомир-Київ, і вони могли вже бути там, а ти пів години тому, там, чи дві години тому там пролітав, і там нікого не було.